Пацани, там на ф'южені ноль. Ти буде. А там не тільки центр, там всі їдьте, це фьюжн, блядь, там же ж народу, пацани, давайте всі туди. Ніколаївка прийняв. Ви. Ну, вітаємо. Бачите, там щурка лента, так що беріть що-небудь у руки. У руки беріть що-небудь. Шатила 12. Так, хватит пиздеть тут, блядь, все. Ты что, блядь, догадываешься?